на Олеся. Це один момент. Друге, справді новий простір дає інакше твої бачення. Так як я уявляв собі світ в Тернополі, там максимум виїжджаючи до Польщі чи до Румунії, Німеччини. І по-інакшому я тепер бачу, з точки зору своїх років, світ з Нью-Йорка. Безумовно, що стосуючи до вашого питання, це дуже складні компоненти, які ви назвали. Треба, щоб це все збіглося в якійсь особистості. Так? Тому що дуже важко відчувати себе, якби американська культура, і взагалі все це вона є дуже така потужна, і вона пресує все. Тобі треба пробитися. Нью-Йорк – це ідеальне місто для цього. Тому що там, значить, все є, всі є. Значить, англійська мова ділять на англійську мову взагалі американську, так і Нью-Йорк. Там говорить, хто як хоче і що хоче. І якби не розумієш, значить, там те і тебе не розуміє. Тому що акцентом, так далі. Я думаю, що треба бути, ну як сказати, що треба відчувати в собі, очевидно, це бажання, не підкоритися обставинам, що от ти в Америці все відплатки до гори, то ми вже далі нічим не будемо зробити. Я знаю там тисячі людей, творчих просто, я знаю багатьох художників. Я знаю інших, де вони там стоять, значить, малюють портрети і так далі на вулиці, продають якісь невеличкі ці і ніколи не потрапляють в якусь пристойну галерею. Я знаю письменників, які давно припинили цим займатися і так далі. Але тут є питання індивідуального вибору. Якщо ти хочеш це робити, ти маєш це бажання, при тому, що маєш якісь там задатки, умовно кажучи, то ти це зробиш. Я не думаю, що сьогодні, принаймні, для мене не існує, чи я живу в Україні, чи я живу в Сполучених Штатах. Я написав есею, через 2 секунди вона в редакції в Києві, і через 3 тижні її надрукували. І вона є в інтернеті. Яке важливо, де я мешкаю. Для мене це не ставить питання. Я також не люблю розмову про дешевий патріотизм. Я не люблю цей дешевий патріотизм про те, коли от ми залишились, ми патріоти, ті, хто поїхали. Наприклад, сьогодні в польській культурі не існує такого поняття імміграційна література. Вони сказали, поляки, вона закінчилася з повстанням Нової Польщі, там, не знаю, за Валенці, так? Сьогодні існує польська культура на всіх континентах, де живуть і працюють польські чи письменники, чи листі, чи що. Немає значення. Ми всіх кооптуємо, ми всіх приймаємо, вони є наші. Цей ненормальний поділ, який існує до цих пір в українців, що значить, якщо виїхав, звалив, значить не наш. Ну нічого, я приїжджаю кожного року і доказую, що я ваш. Просто ви не емігрували з Богом, це головне. Це головне, безумовно. Хоча, значить, я там можу писати якісь доповіді, там дочка мені трошки поправляє, і там всякі ставить і так далі, далі. Але безумовно, що я писати, недавно я був на одному вечорі, я знаю, що ви чули такого письменника, називається Норман Маня. Румунський письменник, один із кандидатів на Нобелівську премію. А з 36-го року він виїхав в 80-х роках. Ми з ним розговорилися після вечора, а він пише виключно румунською. І всі його твори перекладають зразу на англійську і на французьку. Що тобі йде це, значить, так? І він, значить, не відчуває теж потреби в тому, скажімо, щоб жити в Румунії. Він вважає, що він може жити в Сполучених Штатах, викладати в Бардат Калуч. І нормально проводити собі життя, і так би мовити, з таким чином є більш дотичніші до світового, так би мовити, нюансу, ніж Ліжнія, коли живемо в Румунії чи де. Хоча мені там інша історія, мені є румунський єврей, якого висловили за Чаушевську, він потім приїхав на запрошення з Сьюзен Сонтан, і так далі. Я думаю, що всі форми і всі ці нюанси, які, якщо вони працюють на українську культуру, незалежно те, треба сприймати позитив, треба бути відкритим до цього. І я думаю, що до цих пір в українській ситуації існує така незрима боротьба поміж
якимось неокласицизмом, неонародництвом в таких не найкращих формах, і тими митцями, які хочуть пробити щось нове, або щоб ці діри в фанері, щоб це світло впало. Тому що ми живемо в модерний час, вже навіть постмодерн. Ми можемо, ми повинні берегти свою культуру, безумовно, ми повинні те і так далі, і далі. Це ніхто не заперечує, але ми не можемо їхати в останньому вагоні. А ми досить довго їдемо в останньому вагоні. Спасибі. Ви вже довгий час живете в Штатах, і от ви, мабуть, чудово знаєте американську споживача, скажімо так, літератури. Чи творите ви англійською мовою? Про що саме читає англійський споживач ваші твори? І чи читаєте ви там українською мовою? І які в основному мотиви сприймаються там нашою мовою? Дякую. Я так спробую. Значить, англійською мовою я не пишу, мене просто перекладають. Але я абсолютно не є пуританин щодо своїх текстів, значить, наприклад, есеїв. Недавно один есей був перекладений, і редакція прийняла до друку, але вони сказали, що оці моменти треба зняти. Це не цензура. Вони сказали, тому що американський читач цього не зрозуміє. Я сказав, окей. Знімайте. Я подивився, які речі. Там були такі нюанси, трошки натяки на українські певні реалії і так далі. Вони справді їх не зрозуміли. Тобто я не є пуританом щодо есеїстики, що значить це класичний текст, який неможливо змінювати і так далі. Є певні речі і треба підлаштовуватися під певного читача і певного цього. А українською мовою я там читаю, тому що там є велика діаспора. Я кілька разів був в Чикаго, я літав в Лос-Анджелес, я виступав у Філадельфії і так далі, і так далі. Значить, переважна більшість цієї третьої хвилі, як вони, тобто повоєнної еміграції, це і українська шляхта, яка виїхала звідси в певні обставини. Це і університетські професори, це є люди освічені, які мали вдома покоїв, які вчили на фортепіані, які тепер відвідують метрополітен опери. Це не є ці бабці і діди, які ми звично хочемо сприймати цю діаспору, якихось там, людей, які от вишиванка, писанка, і на тому все завершили. Так, з людьми, які виїхали після 91-го року, після незалежності. Ці не ходять нікуди, нічого не цікавиться, ніяка культура їм не потрібна. Значить, там церква, робота і до побачення. Окремі, я не говорю всі, але питання в тому, що переважна більшість з них є з вищою освітою. Питання, може, що в тій вищій освіті не так? Бо якщо людина є культурна, освічена і так далі, вона має певні матеріальні запити, але вона має певні духовні. А в Нью-Йорку ви можете бачити все, що ви хочете, чути, кого хочете, і так далі, і так далі. Цією нагодою треба користатися. Я одного разу зустрів дуже приємну таку пані, яка була, здається, Івана Франківська, і вона була скрипалькою, грантом з оркестром, що вона з нею почала говорити, і вона сказала, а чи ти була в метрополітенному музеї? Ну, щось там зайшлося. Ну, я не хотів її там провокувати. Вона каже, що це таке. Я думаю, ну, добре, я розумію, вона виїхала, там якісь обставини родини, вона там працювала, діти допомагали. Ну, але цей час перебування теж треба якось використати. Не можна закритися тільки в своєму. І це був фурор. Навіть американська газета «Метро», яка щоденно, що роздають таку, написала про цю подію, там скарбні фотографії і так далі, і так далі. Так що, а ідея була така, що Шевченко, начебто наш сучасник, прийшов в Балері Пойнтри Клаб і читає свій вірші для донариганців. Реакція, я вам скажу, при тому, що ми там десь кажемо, мама Шевченка не зрозуміє, ну він там якийсь такий, може він там дуже... Реакція була блискуча. Реакція була надзвичайна, і вечір був надзвичайно вдалий. Так що ми там теж щось робимо для України, я так думаю. Спасибо.